І в ці хвилини у Маріїнському палаці у Києві триває зустріч президента Володимира Зеленського з ізраїльським прем'єром Бін'яміном Нетаньяху. З неї розпочався офіційний візит політика до України. До Києва він приїхав вперше за останні 20 років. У другій половині дня Зеленський і Нетаньяху підпишуть низку українсько-ізраїльських документів і проведуть спільну прес-конференцію. Зазначу, що перед візитом до України Нетаньяху зауважив, що має намір обговорити з українським президентом створення зони вільної торгівлі, пенсійну угоду та інші питання, які ще більше зміцнять відносини між державами. Також у програмі візиту глави ізраїльського уряду участь у церемонії вшанування загиблих у Бабиному Яру.